центру на базе Національного університету Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. І наш центр створений з метою реабілітації, повернення в цивільне життя тих ветеранів, тих військових, які повернулися із зони бойових дій, членів їх родини, осіб, які з ними контактують, співпрацюють. Ми хочемо надати всі можливі послуги освітнього характеру для того, щоб такі люди, герої України, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вони змогли знову ж реабілітуватися психологічно, морально, а також оновити свої навички, здобуті в попередній освіті, або опанувати нові види діяльності освітнього характеру.